such a wonderful life. You have just heard 8 seconds of silence. And silence is one of the most powerful tools at your command. Спонсор програми «Пригоди» кличуть на Hit FM 777. 777. Пригоди всім. Hit FM. Реклама. Травневий цінопад в столичній ювелірній фабриці. Ціни на хітові колекції знижено на 65%. Шукайте цінники із зеленими наліпками та даруйте цінні подарунки своїм рідним. Акція з 1 по 31 травня. Деталі на сайті столичнишоп.ua. Воля вирішує. Запрошуємо саме тебе долучитись до елітного полку рейнджерів. Справжніх професіоналів, що готуються за стандартами західних партнерів та оперують сучасними зразками озброєння та роботизованими системами. Досить вагатись. В нашій зграї можна обрати посаду за фаховою спеціальністю та отримувати заробітну плату на рівні підрозділів спецпризначення. Телефонуй 093-810-75-67. Вирішальна битва попереду. Зграя чекає на тебе. Швидкий темп життя та стреси впливають на вас негативно? Треба перевірити стан здоров'я. Клініка Oxford Medical подбає про це. Тільки у травні мінус 20% знижки на консультації всіх лікарів. Oxford Medical 204-40-40. Деталі на сайті oxfordmed.com.ua. Реклама. Hit FM. Зараз буде хіт. Baby, this love.